Всім добрий ранок. Добрий ранок, любі слухачі. З вами подкаст «Що там, переможеньки?». Новини, від яких не хочеться здохнути. І ще новини, які надихають. І ми дуже сподіваємося, що ці новини допоможуть вам сьогодні зранку нормально собі зварити кави і йти на прекрасні великі звершення. Тому включайте свої радіоприймачі, включайте навушники. Ми починаємо. Ми сьогодні будемо говорити про перевірені новини, позитивні новини, і ми сподіваємося, що цими новинами ми хоч трошки піднімемо вам настрій. Отож, 20 березня, і я правда вважаю, що це дуже позитивна новина. 20 березня Джо Байден підписав законопроект, яким доручив розсекретити інформацію розвідки про походження пандемії коронавірусу. Так ми могли з повномасштабною війною прогавити, але коронавірус, а, по-перше, досі існує, б, наприкінці лютого сталася величезна історія у світі. The Wall Street Journal, наскільки я пам'ятаю, оприлюднили великий матеріал про те, що американські міністерства і американська розвідка вважають, що у коронавіруса може бути різне походження. Хтось його вважає штучним, хтось вважає витіком, хтось вважає абсолютно природньою мутацією. Але це збурило у світі населення. І от, власне, тому Джо Байден підписав такий законопроект. Тепер, через, здається, 3 тижні після підписання, всю секретну інформацію, включно із іменами та прізвищами науковців, які працювали в Ухані, будуть відкривати. Але найцікавіше в цій новині те, що в американській розвідці досі не впевнені, які дані у них правильні і які спостереження у них правильні. Вони просто на нас вивалять черговий масив. Тобто нам все одно треба буде знайти правильну відповідь на те. А я не знаю, чи ми знайдемо. Ми просто будемо жити з більшою кількістю інформації, будемо такі... Тобто це уявний дамп файлів, які з'являться в мережі, які нам треба буде якось проаналізувати і зробити свої висновки. Це буде їхній аналіз, але це буде аналіз різних міністерств. Одне міністерство каже, ми вважаємо, що це штучно, тому що раз, два, три. Інше міністерство каже, а ми вважаємо, що ваші доводи фігня, і це все природньо, тому що один, два, три. Чудово, як... Я сподіваюся, що в групах, які весь цей час не визнавали існування ковіду і ходили там маршами країною, я думаю, що вони не оминуть цю новину і, сподіваюся, знайдуть для себе відповіді. А ти уяви, що почнеться в групах, які із 2019 року кричали, що Китай штучно нас всіх заразив. Якщо це все-таки пройшло в Ухані, то я думаю, що якийсь китайський слід, так би мовити, ми, може, там і знайдемо. Мені дуже було складно визначити топову, напевно, новину за цей тиждень. Але я для себе обрав одну з новин, і зараз я вам зачитаю. Новина про те, що в миколаївських громадах повернули електрику в 88 населених пунктів, які були деокупованими. Пам'ятаєте, як Київ і всі регіони України раділи, тому що нарешті з'явилася електрика, постійно з'явилася, і я радію за ті громади, які отримали. Нарешті, після окупації, до них повертається цивілізація. А я, як людина з Миколаївщини, навіть готова поаплодувати цій новині, тому що це дуже класно, що мій рідний регіон так швидко набирає оберти. І, насправді, моє село, воно було от за межею окупації, воно було ближче до Вознесенська і було не окуповане росіянами. І мені мама розповідала, що зараз дуже багато переселенців, які виїхали із окупованих сіл Миколаївщини, після от цього, як їхні села рідні починають трошки відбудовувати, повертати туди воду і електрику, все більше людей з мого села повертаються до себе додому, хоч там і некомфортно, хоч туди і складно доїхати, хоч там поки і не дуже безпечно, але все одно люди повертаються додому і планують знову відбудовувати свої громади і працювати на благо саме своїх рідних громад. Ще однією новиною, якою я теж, як на мене, це одна з найкрутіших новин за цей тиждень, було прийнято законопроект про внесення змін до закону України про географічні назви щодо деколонізації топонімів та впорядкування використання географічних назв у населених пунктах. А тепер по-людськи. А тепер по-людськи. Нарешті в Україні ми позбудемося цих радянських і імперських назв в назвах вулиць, топонімів, річок і так далі, якщо, не дай Боже, такі є, в Україні, і ми нарешті
назвемо нормальними назвами, нашими українськими, будь-якими природніми, адекватними, сучасними назвами наші міста, вулиці. Звичайно, іменами героїв, звичайно, іменами людей, які нам, українцям, не байдужі. Тобто цим законопроєктом, уже законом, ми дружно сказали «ніт» всяким вулицям Лермонтова, провулкам Пушкінів. Нарешті ми звертаємося і намагаємося зрозуміти все-таки, хто ці люди, хто вони в історії України. Ми починаємо замислюватись над нашими героями і над нашими назвами, які нас оточують. 22 березня сталася абсолютно крутезна новина. Червоноград вибрали для пілотного проекту трансформації вугільних регіонів. Тобто у Червонограді на Львівщині за допомогою уряду Німеччини будуть напрацьовувати систему, як правильно закривати шахти та реорганізовувати ці регіони, які були зав'язані під шахти, для того, щоб у них не почалась стагнація, а навпаки з'являлися нові робочі місця і була чиста енергія. І це, направду, дуже крута новина, тому що я пам'ятаю, коли я ще в році 2010-му прийшла в новинну журналістику, уже тоді всі на кожній прес-конференції говорили, нам треба напрацьовувати, що ми будемо робити з вугільними регіонами, тому що от на носі нова епоха відновлюваної енергії чистої, а ми з вами досі копаємо вугілля. І от нарешті в 2023 році на Львівщині починається ця система. Цікаво, що думають мешканці цього населеного пункту. Вони, напевно, думають, що, о, божечки, знову закривають наші шахти. Мені насправді здається, що так, тому що люди зазвичай не дуже відкриті до зміни. Це нормальна людська природа боятися змін. Ми, коли у Воксчек робимо якісь тренінги із критичного мислення, то ми приводимо такий приклад. Наш мозок насправді лінивий. Нашому мозку значно зручніше прийняти якісь патерни і в них вірити. Саме тому ми віримо в дезінформацію, бо вона нам може здаватися ближчою і зрозумілішою. І так само і з такими подіями. Якщо люди все життя звикли жити біля шахти, працювати на шахту, жити в суспільстві, яке залежить від вугілля, для них буде складно перелаштуватись, і вони не будуть перший час розуміти, а навіщо взагалі це робити перелаштування. Але насправді Міненерго розробляє енергетичну стратегію України до 2050 того року, і ця стратегія передбачає відновлення енергетичного сектору на принципах сталого розвитку та впровадження зелених технологій. Тому у червоноградців ще точно буде час для того, щоб подумати, що, як, іде, і для того, щоб повністю був реорганізований цей район. Ну, так, я дуже теж радію тому. І я пам'ятаю, що перед повноштабною війною в Червонограді хотіли запускати ще також був проєкт, якщо не помиляюся, Саудівська Аравія. Хотіла видобувати масло з вугільного пилу. І це теж був такий дуже креативний підхід, дуже сучасний. Тому радіємо за Червоноград. Сподіваюся, якийсь з цих проєктів все-таки буде реалізований. А масло це яким чином? Масло технічно. Моторне? Моторне. Не олію. Ну, я зрозуміла, що з вугілля не дуже буде зручно їсти. Якщо ми ще і з вугілля зможемо олію, то я не знаю, то мені 100% ринку ми закриємо собою. Це точно. Цікава новина з Києва, яка на цьому тижні сколихнула, можна сказати, соцмережі. Я не боюся так казати. Це КМДА оголосили те, що вони поновлюють будівництво пішохідного моста з парку Наталка на Оболонський острів. Це той міст, який мав бути зроблений, він, в принципі, і буде зроблений зі сталі, яка була виготовлена на Азовсталі. По-перше, я радію тому, що в Києві, в Україні, продовжує розбудову, навіть попри війну, продовжує розбудовуватись. Все-таки я би назвав це, напевно, елементом туристичної інфраструктури. І радію тому, що сталь з Азовсталі буде дуже крутим символом незламності і стійкості українського народу. Мене головне цікавить, як вирішать всі юридичні проблеми із Оболонським островом, тому що, здається, рік чи два тому було розслідування, якщо я не помиляюсь, у програми «Схеми» на Радіо Свобода, де вони розказували,
що на цьому острові є фактично викуплені ділянки землі, і за них там точилися суди для того, щоб знов зробити цей острів абсолютно вільним до відвідування. Тому, шановні оболонці, якщо ви це чуєте, будь ласка, перевірте, що у вас там з островом, тому що, як показує досвід, що там громади можуть впливати на дуже багато речей. Це вам така ранкова мотивація. Спойлер. Це спойлер такий невеличкий. Ну так, але це вам ранкова мотивація для того, щоб ви знали, що ви маєте право і можете змінювати своє місто так, як вам це подобається. Так, рухаємося далі. Я дуже радію, до речі, коли читаю новини щодо нової пошти, коли вона відкриває кожного разу все нове і нове якесь відділення в Європі. І я думаю, що ви багато хто з вас чув такі історії, що в Європі щось все дуже якось бюрократизовано, повільно, щось з електронними платежами не так розвинено, як в Україні. І тому я сподіваюся, що нова пошта покаже, як треба доставляти пошту в Європі. Я сподіваюся, що буде новий рівень, європейці оцінять по-справжньому. Звичайно, щоб користуватися цим сервісом, все-таки почнуть українці. Нове відділення відкрилося в Вільнюсі, і також ще на цьому тижні нова пошта показала перший їх вантажний літак. Боже, так, хоч хтось літак. Хоч десь бачить літаки, це так приємно. І це не винищувачі, і це не повідомлення про черговий зліт Міга в Білорусі. Але в продовження теми винищувачі нам теж дають. Словакія відправляє нам свої винищувачі. Я сподіваюся, що це вже буде модернізована версія, яка зможе стріляти більш сучасними всілякими ракетами і так далі, які нам теж, сподіваюся, дадуть разом з цими мігами. Тому радіємо, що все-таки міги ми опануємо і можемо використовувати набагато швидше, ніж поки примарні літаки, про які ми мріємо всією країною. Тому міги чуть-чуть ближче, ніж здавалося. Ну і раз ми пішли уже до новин про те, як ми будемо бороти наших ворогів і боремо їх зараз, то ця боротьба продовжується не лише у небі і на землі, ця боротьба продовжується ще й в інформаційному полі. Так, 23 березня фінська ігрова компанія Supercell заявила, що вона збирається протягом весни заблокувати доступ для геймерів з Росії та Білорусі до низки її мобільних ігор. І це вже не перша заборона для російських геймерів, але на моїй пам'яті чи не найперша заборона для білоруських геймерів. І це дуже приємно, тому що я вважаю, що люди, які свідомо або несвідомо мовчки підтримують збройну агресію, підтримують окупацію, повинні відчувати на собі всілякі негативи, всілякі неприємності. Іноді мені мама говорила, що я дуже зла, не можна людям бажати зла. Зла бажати можна. Давайте погодимось. Якщо ми говоримо про такі випадки, зла бажати можна. Єдине, що мене непокоїть в цій новині, і чому вона не здається мені на 100% позитивною... Що ти не дослухаєшся, мамо? Ні. Це те, що... Знаєте, оці от бісячі реклами ігор, які вам випадають, коли ви... користуєтесь безкоштовними додатками. Вам треба їх 30 секунд дивитися, як хтось десь стоне, хтось десь палає. От я дуже хочу, щоб оце на Росії ніколи не забороняли. Щоб вони постійно відкривали свої телефони і по хвилині для того, щоб написати одне повідомлення, чекали, як там когось засипить пісочком. Оце було б достатньо хороше покарання для average не такого русского. Але ще треба тоді додати, що ця реклама ще й повільно завантажувалась. Тобто вона ще з таким лагами і періодично злітала, що тобі доводилось би її дивитися з самого початку. Ну так, теж можливий варіант. Ще одна новина, теж пов'язана з добрими новинами. Країни ЄС закуплять 1 000 000 снарядів для України. Югу! Я, до речі, заморочився, їхав в таксі і порахував, скільки приблизно це, яку кількість снарядів це покриє в добовому еквіваленті. Тобто нам говорять, що на фронті Російська Федерація, стріляючи по нас, використовує приблизно 20 тисяч пострілів на добу, Україна, в свою чергу, 6-7. Оцей 1 000 000 дозволить нам покрити нестачу 2700 пострілів на добу. Сподіваюся, що відповідно поставки і виготовлення і так далі чим швидше прискориться, і ми зможемо використовувати ці снаряди на фронті.
Мене дуже радує, що зараз не став той час, коли ми рахуємо, скільки снарядів дають нам, а не скільки ракет Росія випускає по українських містах. Це от прямо дуже приємно, що про озброєння, яке йде нам, зараз ми бачимо більше новин. І до цього у мене ще одна новина на згадку. Пам'ятаєте, як, звісно, пам'ятаєте, це було буквально кілька місяців тому, як після чергових російських обстрілів енергетичної системи у нас повідкривалися пункти незламності. Так от, щонайменше в Києві ці пункти незламності переводять у сплячий режим, залишають буквально по кілька пунктів у кожному районі на випадки, якщо щось буде ставатися Я просто стараюсь не сказати На випадок, якщо щось буде ставатися дуже погане, якщо Росія все ж таки буде продовжувати обстрілювати українську інфраструктуру, то будуть залишати у кожному районі по одному-двох пунктах незламності, де можна буде підзарядитися. І в Києві навіть запускають мобільний пункт незламності. Це буде величезний автобус, який для України переобладнали в Німеччині. Він одночасно поміщатиме біля 100 людей. І якщо щось в якомусь районі столиці буде ставатися, цей автобус одразу туди виїжджає. Тебе там чай, кава, зарядочка, тепло, кондиціонер. Там що тобі на даний момент потрібно? Я вчора читав, що Динамо Київ нарешті відкривали. Так, відкриває пункт незламності дуже вчасно. Молодці. Є у мене ще новина, що український кінематограф нарешті потрапляє на міжнародні платформи, і серіал «І будуть люди» з'являються на Нетфліксу. До цього вже багато українських стрічок і серіалів з'явилися на Нетфліксі. Це чудово, український ринок оживає, я сподіваюся, буде дуже конкурентно спроможним, тому люди, ходіть, будь ласка, в кіно, фінансуйте тим самим українських виробників. А я зараз намагаюся знайти твіт Нарімана Алієва. Він якраз нещодавно... Наріман Алієв – це людина, яка, власне, зняла прекрасний фільм «Додому». Фільм, на якому я ридала просто хвилин 20 після кінця цього фільму. І досі я вважаю цей фільм надзвичайним, хоч я дуже довго після нього плакала. І от Наріман нещодавно в твіттері радив сходити на фільм «Панфір». Памфір, я правильно це вимовляю. Загалом, Наріман Алієв дуже радив у себе в Твіттері подивитися цей фільм. Сказав, що це прямо дуже важливе кіно для того, щоб глянути. І я вважаю, що Наріману Алієву, людині от з таким послужним списком, людині, яка зняла «Додому», ми можемо вірити і можемо дослухатися, і можна цими вихідними йти в кіно на «Памфір». І ще також «Мавка». «Мавка» зараз б'є рекорди. «Мавка» стає найкасовішим фільмом. На момент, коли я дивився новину, десь біля 80 мільйонів вже вони назбирали. Це найбільші касові збори в Україні. Ну що, тоді, мабуть, ми будемо прощатися. Ми розповіли вам найцікавіші новини, які сталися цього тижня, тому підтримуйте українське, ходіть в кіно, розвивайте своє критичне мислення, читаючи VoxCheck. А також читаючи, що там. І ми бажаємо вам прекрасних вихідних, тільки позитивних і перевірених новин. І залишайтеся з нами на наступні випуски. І наступну суботу повертайтесь до нас, ми вийдемо в той самий час на нашій хвилі. Все-таки нехай нас дивляться якісь, може, ретрогради. Я дуже хочу зараз заговорити таким, знаєте, класичним голосом українського радіо і сказати: повертайтеся до нас наступного разу. Слухайте цей подкаст на подкастах Apple та Google, на Spotify та на нашому YouTube.